Сегодня появилось такое информационное сообщение. Президент Зеленский заявил, что в Украине в ближайшее время заработает Центр по противодействию дезинформации. Зеленский, выступая на форуме Украины 30 культура, медиа, туризм, и министр культуры и информполитики Александр Ткаченко на пресс-конференции в рамках форума также об этом заявили. Давайте послушаем цитату Зеленского. В Організації Об'єднаних Націй я виступив з ініціативою створити в Україні Центр протидії дезінформації. Найближчим часом він розпочне свою роботу і в майбутньому має стати міжнародним хабом протидії дезінформації та протидії пропаганді в усьому світі. Также сегодня был опубликован дипломатической службой Европейского Союза отчет, в котором говорится, что усилия России по распространению дезинформации больше всего нацелены на Германию. Вот их цитата. Жодна інша держава-член ЄС не піддається більш жорстокому нападу, ніж Німеччина. Кремль створює інтелектуальний образ Німеччини, в якому є кілька розумних голосів в хорі ірраціональної русофобії. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Сергій Швець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», голова підкомітету Комітету з питань свободи слова. Пане Сергію, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня вам, доброго дня студії, доброго дня всім глядачам АТР. Доброго дня. Пане Сергею, расскажите нам, пожалуйста, про этот Центр противодействия дезинформации, о котором говорил президент Украины. Вот чем этот центр будет заниматься, что будет входить в основные функции этого центра? Дивіться, це насправді ця ініціатива була від нового Міністерства культури та інформаційної політики безпосередньо від пана Олександра Ткаченка. Вона обговорювалася, ця ініціатива, і в тому числі і в нашому комітеті. Міністерство зараз цю ініціативу оприлюднив Володимир Олександрович. Мета полягає в тому, щоб, власне, вона очевидна, виходячи з назви. Буде, я так розумію, склад формуватися з громадських активістів, звичайно, з журналістського середовища, з експертного середовища і громадських активістів. Я говорю насамперед про тих учасників громадських рад з інформаційної політики, які існують при президентові України і, власне, і при нашому комітеті, з якими ми завжди радимося, що і як правильно робити. Тобто це буде 100%, я вас запевняю, що це буде прозора діяльність, яка буде винятково координувати зусилля української держави по захисту інформаційної безпеки. А інформаційна безпека – це насамперед безпека наших громадян. Ну а в чем конкретно будет проявляться вот эта вот деятельность по противодействию дезинформации? Как это будет осуществляться? Как вы это видите? Дивіться, вона буде 100% складатися щонайменше з двох складових. По-перше, це стратегічні дії, які вже здійснюються там і нашим комітетом, і само собою міністерством. І, по-друге, реагування на тактичні якісь інформаційні випади. Я гадаю, що правильно було б про це говорити більш предметно з Олександром Владиславовичем Ткаченком, міністром. І він точно би про це розказав. Або Тарас Шевченко, один із його заступників, які безпосередньо цим переймаються. Але я бачу завдання саме в протидії будь-яким спробам інформаційної атаки на Україну. Причому зверніть увагу, що це, як на мене, не тільки має місце з боку Російської Федерації, країни-агресора, але і з боку інших час від часу незрозумілих випадів. Я говорю про наших сусідів в Будапешті, я говорю про наших сусідів в Бухаресті, коли Україну несправедливо звинувачують в тих чи інших діях. Когда примерно может заработать Центр по противодействию дезинформации? Дивіться, там існує питання, ви
виконавчі, суті технічного характеру. Я гадаю, що вже цього року ми побачимо цей центр в дії. Тим паче, якщо вже президент України про це заявив сьогодні з високої трибуни на форумі. Я гадаю, що там справа ця не затягнеться. Тим паче, що ми точно бачимо із сьогоднішнього виступу президента, і нашої політичної сили, ми бачимо, що цьому приділяється велика увага, і на це покладається велика відповідальність. Є? И еще такой вопрос, пане Сергею. Сегодня дипломатическая служба ЕС опубликовала отчет, где четко сказано, что усилия России по распространению дезинформации больше всего нацелены на Германию. Как вы думаете, почему? Ви знаєте, я бачив цей заголовок, на жаль, детально не ознайомився із цією доповіддю. Річ, як на мене, полягає в тому, що зусилля можуть бути більшими по відношенню до Німеччини, можуть бути більшими, але точно вони більше шкоди завдають Україні. Ця інформаційна кампанія, яка вже давним-давно розгорнута проти нашої країни. Що стосується Німеччини, мені важко в це повірити, я детально не досліджував цю історію, але зверніть увагу, що Німеччина є партнером економічним Російської Федерації насамперед щодо реалізації Північного потоку-2. Так. І тому, ця інформація, відповідно, ця інформація, про яку ви згадали, для мене видалася дивною. Дякую дуже, пане Сергію. Чухсагол, Сергій Швець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.